12 медалей завоювали юні легкоатлети Дніпропетровщини на чемпіонаті України в Сумах. В активі наших спортсменів – 2 золоті, 7 срібних та 3 бронзові нагороди в особистих видах програми. Всеукраїнський турнір розкрив нові таланти. Зокрема, Олександр Проценко – 16-річний стрибун, дворазовий срібний призер цих змагань. Про талановитого вихованця Дніпровської спортивної школи номер 3 В'ячеслав Куліш розкаже. У цій останній спробі 16-річний Олександр Проценко зміг застрибнути на п'єдестал. Хлопець показав результат 13 метрів і 73 сантиметри та посів 2 місце в понтрійному стрибку. Причому свій особистий рекорд юнак покращив на пів метра. Це дорогого коштує, зазначає спортсмен. Тяжче було на тройному, у мене була кріпатура після длини. Ну, я зібрався на останній попитці і пригнув. По прыжку я зрозумів, що далеко вже. Я почувствовал, хорошо было. Другу срібну медаль Олександр завоював у стрибках у довжину. У своїй найкращій спробі він і тут встановив власний рекорд – 6 метрів 81 сантиметри. Легкою атлетикою юнак займається 5 років. Каже, кайфує під час польоту. Мені подобається прыгати. Бігати не сильно, але прыгати чувствую. Таке, скажіть, чувство, ну, свободне таке, коли прыгаєш. Приємно. Наставники виокремлюють характер і талант спортсмена. Акцентують, у хлопця є всі дані, необхідні для стрибуна у довжину. Я на нього звернула увагу, коли ще відбір був, і все дивилися. Він дуже швидкий мальчик. А це в легкій атлетиці дуже важливо. Тобто там вже можна, коли є швидкість, розвивати, в принципі, дуже багато видів. Тепер легкоатлет із Дніпра має шанс вирушити на юнацький чемпіонат Європи. Проте для цього спортсмену треба як слід готуватися. На відбірковому чемпіонаті України увійти до трійки найкращих та виконати спеціальний норматив – стрибнути на 7 метрів. Треба преодолеть себе, дуже сильно постаратися, зробити об'єм роботи хороший, плюс ще не травмуватися і не перегрузити. І я думаю, він зможе. Перспектива є. Відбіркові національні змагання проведуть у червні. А вже у липні в Ізраїлі стартує юнацький чемпіонат Європи з легкої атлетики. В'ячеслав Куліш, Михайло Шарай, Open News, телеканал «Відкритий».